Вітаю. Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи очима наших журналістів далі у випуску. За попередню добу на Дніпропетровщині 304 нові випадки коронавірусу. За даними обласного лабораторного центру, найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові. Завантаженість ліжок у госпітальних базах регіону понад 50%, 10 пацієнтів нині знаходяться на ШВЛах. Загалом в Україні за добу зафіксували понад 12,5 тисяч хворих на ковід, померли 276 пацієнтів. І це новий антирекорд, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найскладніша ситуація з поширенням захворюваності у столиці – Одеській, Київській, Черкаській і Запорізькій областях. Тому в МОЗ вкотре наполягають на збільшенні фінансування медицини та гідних зарплатах для медперсоналу. Нам треба фінансування, ще раз наголошую, яке буде покривати справедливу заробітну плату для наших медичних працівників. Це 23 тисячі гривень для лікаря, 17 тисяч для середнього медичного персоналу, 12 тисяч для молодшого медичного персоналу. Нам треба фінансування, яке буде покривати вартість ліків для лікування відповідної хвороби. А у світі зафіксували 68,5 мільйонів випадків коронавірусу. За останню добу ковід підтвердили в понад півмільйона людей. Такі дані оприлюднив портал WorldDoMatters. Майже 47,5 мільйонів пацієнтів по всьому світу вже одужали. В той же час недуга забрала життя понад 1,5 мільйона людей. Антилідером за поширенням недуги і смертністю залишаються Сполучені Штати Америки, на другому місці Індія, на третьому – Бразилія. У Європі антилідери – Німеччина, Італія, Франція, Великобританія і Україна. Жорсткий локдаун через коронавірус однією з перших у Німеччині запроваджує Саксонія. З 14 грудня там закриють більшість магазинів, а школи переведуть на дистанційку. Працюватимуть лише продуктові магазини, пошта та перукарні. Обмеження діятимуть до 10 січня. Саксонський прем'єр Міхаль Кечмер переконаний – посилення локдауну – крок необхідний, адже ситуацію треба взяти під контроль, а значить зменшити контакти. Під час локдауну у Саксонії обмежать і малий прикордонний рух із Чехією. Залишитися з порожньою кишені через локдаун – перспектива небажана. Щоб уникнути такої ситуації, фінансові експерти радять зберігати заощадження в різній валюті. Ситуація з курсом гривні більш-менш стійка, але частину коштів все ж краще перевести в долари або євро. На стабільність банківської системи розраховувати не варто, тож тримати всі гроші на картці – ідея погана. Нарадять експерти інвестувати в нерухомість. Я считаю, что это не совсем разумно инвестировать в недвижимость, тоже коммерческую, либо жилую, неважно, потому что рынок слишком непредсказуем, но это не то место, где мы можем сохранить свои деньги сейчас. Не розминулися. У Дніпрі на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського зіштовхнулися Нісан і Опель. Удар був такої сили, що останнього відкинуло на тротуар. Там він налетів на жінку, яка проходила повз. Її з травмою голови ушпиталили до 16-ї міської лікарні. У закладі вже повідомили, що після обстеження потерпілу доставили, відпустили додому. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. У Дніпровському районі спалахнув склад вторсировини. Інцидент стався о 4:30 ранку. Постраждалих та загиблих немає, повідомляють у ДСНС області. За годину рятувальники ліквідували пожежу площею 100 квадратних метрів. Полум'я приборкували 16 вогнеборців та 3 пожежні машини. Причини загоряння встановлюються. Маленький ювілей Кам'янському ЦНАПу 5 років. І за результатами роботи він потрапив до топ-10 кращих центрів України. Зараз тут надають понад 400 адміністративних послуг. У ЦНАПі кажуть, роблять їх доступними для всіх мешканців і постійно підвищують якість. Більше про роботу ЦНАПу та його досягнення розкаже наша Марія Требушенко.
Кам'янський ЦНАП на ринку надання адмінпослуг 5 років. Антон Крамар звертається сюди вже вдруге. Каже, спершу зробив закордонний паспорт для сина. Нині прийшов оформлювати документи для дружини та доньки. Радіє, що у центрі адмінпослуг все відбувається швидко, і він не витрачає жодної зайвої хвилини. Треба було теж вистояти очередь. Допустим, в паспортном столе тоже. Потом, опять же, удалось ли пройти эту очередь, не удалось. А здесь приехали, все быстро сделали, на определенное время. Економія времени колосальна. А ось Володимир Косенко вже постійний відвідувач міського ЦНАПу. Він приватний підприємець, тому часто звертається до фахівців по допомогу в оформленні документів. Задоволений спеціалістами. Набагато швидше, ніж було раніше. У ЦНАПі Кам'янського працюють майже півсотні спеціалістів. Щодня вони надають адміністративні послуги майже тисячі містян. Частину послуг можна отримати онлайн. Крім того, щоб заощаджувати час, можна попередньо записатися на прийом в електронну чергу. Самий популярний є реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Пользується широко подача на ID-паспорта 14 років. Ну і взагалі заміна паспортів, загранпаспорта. У нас є права, що дуже теж користується успіхом, тому що як такової черги тут немає, як в МПС. Також у ЦНАПі є послуга – мобільний офіс надання адмінпослуг. Він допомагає вирішити нагальні питання маломобільним містянам. Кам'янський ЦНАП став першим центром в Україні, де запрацював цей сервіс. Саме головне наша задача – створити комфортні умови для жителів нашого міста. Тому наш ЦНАП унікален ще тим, що на базі одного приміщення, одного здання, вірніше, у нас знаходиться офіс соціальних услуг, офіс комунальних услуг, офіс муніципальних і адміністративних услуг. Тобто, в принципі, все, що необхідно чоловіку зробити, він може по одному адресу прийти і оформити всі потрібні йому документи. 5 років тому в Кам'янському на проспекті Василя Стуса відкрився перший офіс центру надання адміністративних послуг. Його створили за принципом open space – відкритого простору і доступності для громадян. А потім у місті відкрили ще 2 його філії. Щорічно послугами центру адмінпослуг користуються 250 тисяч містян. Наші ЦНАПи ввійшли в 10-ку лучших ЦНАПів України по кількості предоставляемых услуг, 436 услуг. Каждый житель хотя бы один раз в год обращается в наши ЦНАПы. Это говорит о том, что наши ЦНАПы востребованы. За 5 років роботи послугами ЦНАП скористалися понад 1 000 000 кам'янчан. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Особлива я. У Дніпровській міськраді відкрилася інтерактивна фотовиставка з історіями неординарних жінок. Це соціальний проєкт, який руйнує гендерні стереотипи. Серед 14 героїнь – 2 дівчат-дніпрянок. Самі ж фотопортрети – маленькі історії шляху до успіху кожної жінки. Окрім цього, на знімках QR-коди, відсканувавши їх, можна прослухати розповідь про кожну героїню. Виставка триватиме 2 тижні – з 9 до 17, крім вихідних, а далі експозиція. Позиція подорожуватиме іншими містами України. Це проєкт, який народився у вересні цього року після онлайн-навчання в таборі активних громадян за програмою Британської ради в Україні. Учасники навчання були з усієї України, і от така команда в онлайн-форматі працювала над соціальною фотовиставкою «Особлива я». Ця виставка вже побувала в багатьох містах України, і сьогодні ми її відкриваємо тут для того, щоб популяризувати тему жінок, тему різних жінок з різною долею, і ті, які розповідають про те, як вони стали тими, хто вони є. І ми сподіваємося, що це буде як мотиватор для інших. Увага, кастинг! У Дніпрі шукають виконавців головних ролей у комедії «На Новий рік обіцяють сніг». Нагадаємо, зйомки планують розпочати наступного року, а триватимуть вони 4 дні. Кінострічка розповість історію хлопчика Сашка, який мріє здійснити свою найзаповітнішу мрію. Аби потрапити на кастинг, треба володіти українською мовою, а ще до 15 грудня написати мотиваційного листа. Наразі, кажуть у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради, вільні як головні, так і другорядні ролі, зокрема, батьків та близьких родичів головного героя.
Диво, на яке й не сподівалися. На австралійському острові Кенгуру знайшли крихітних опосумів бураміси. За своїми розмірами гризуни з людський палець. Знахідкою місцеві екологи тішаться, адже до цього вважалося, що цей вид тварин зник після масштабних лісових пожеж на континенті минулої зими. Тоді вогонь знищив майже 88% ареалу проживання цього виду сумчастих. Нагадаємо, протягом 2019-2020 років Австралію сколихнуло кілька хвиль лісових пожеж, які завдали непоправної шкоди. Тоді загинули майже мільярд різних тварин. Такими були новини на цю годину. Гарного і ефективного вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!